Україна довго чекала на цей день. Ми сподівалися. Ми мріяли. Ми марили швидкістю. Сьогодні мрія мільйонів українців нарешті здійснилася. І космічна швидкість інтернету стала реальністю. Підключайтесь до тарифу Life 3G смартфон та отримуйте 3G плюс інтернет та дзвінки за 55 гривень на місяць. Life 3G плюс. Інтернет на космічній швидкості. Країна довго чекала на цей день. Ми сподівалися. Ми мріяли. Ми марили швидкістю. Сьогодні мрія українців нарешті здійснилася. І космічна швидкість інтернету стала реальністю. Підключайтесь до 3G мережі номер 1. Відчуйте швидкість 3G плюс інтернету від Life у вашому смартфоні. Life 3G+. Інтернет на космічній швидкості.